На початку 2018 року Невицький замок виграв прореставраційний грантовий проект, і тепер на його реконструкцію передбачено трохи менше 11 мільйонів гривень. Сьогодні про фортецю, родзинку Ужгородщини говоримо з людиною, що присвятила життя дослідженню та збереженню Невицького замку, Олександром Дзембасом. Розкажіть, будь ласка, про унікальність Невицького замку. От твердень на Закарпатті багато, але ж Невицький такий один. Невицький замок – надзвичайно цікава пам'ятка. Археологічно встановлено, що пам'ятка виникла в 13 столітті, вже існувала як замок. Але відбулось декілька етапів перебудов замку. Одна зафіксована на початку 14 століття з приходом сюди нових володарів, другітів, які прибули сюди з Неаполітанського королівства разом з новим королем Карлом Робертом. І третя, така вже кардинальна перебудова замку, яка відбулася всередині 15 століття. Практично всередині 15 століття замок набув, архітектурний ансамбль Невицького замку набув от таких от остаточних рис, тих, які ми бачимо на сьогодні. Середина 15 століття. Історичні події певні. І в 1644 році замок зруйновано. З того часу Невицький замок не експлуатувався. Тобто тут ніхто не проживав. І ви знаєте, мені хотілося б підкреслити, що якраз в цьому і полягає цінність Невицького замку. Він не експлуатувався, він не перебудовувався, він не пристосовувався. Не дивлячись на аварійний стан пам'ятки, вона зберігла практично всі риси свого архітектурного ансамблю. Тобто пам'ятка надзвичайно перспективна як для консервації, так і для подальшої реставрації. А самою великою родзинкою замку, такою, що і нас шокувало, це було наявність виявлення водогону безпосередньо в Невицький замок і, зокрема, в зовнішній замковий рів. Водогону, вода по якому йшла знизу вверх. З'ясовано час спорудження цього водогону. Це середина 15 століття. Я поясню, чому шокує це відкриття. Справа в тому, що цей водогон працював по принципу сполучених посудин. Тобто вода спочатку з верхньої сусідньої гори, більш високої, йшла вниз, дерев'яні труби замасковані, і потім через таку перепад висот піднімала знову наверх і заповнювала зовнішній замковий рів. Водогін сам був дуже ретельно замаскований, і навіть гірло труби, воно знаходилось нижче зрізу води, який регулювався постійно такою перемичкою, яка була залишена якраз для регуляції води. З'ясовано також, що проєктанти намагалися використати цю величезну, я би сказав, споруду, ми говоримо про замковий рів, кубатура його 5 тисяч кубічних метрів, і для господарської діяльності. Тобто там планували розводити рибу, про це говорять перемички, які залишені в скельному моноліті, які якраз зберігалися, залишили для того, щоб при чистці, очистці рову, для чого рови замулювалися, і це розуміли проєктанти, треба було спустити воду, потім почистити і знову заповнити ці рови водою. Так от спеціально залишили перемички для того, щоб вся вода не втікала, щоб мальок риби залишався все ж таки тут. Ну, а унікальність всього полягає. Та справа у тому, що цей закон остаточно було сформульовано Блезом Паскалем наприкінці 17 століття. А тут місцеві будівельники і, мабуть, не місцеві проєктанти середньовічні чи початку нового часу, раннього нового часу, використали абсолютно імпірично цей закон. Шок. Ми не могли в це повірити, але археологія має свою систему доведення. Почали шукати, чи є десь подібні споруди. Дехто там називає римський час, але акведуки і так далі. Але там принцип зовсім другий. По акведуках вода йшла у всіх римських водогонах завжди, зверху вниз, а тут навпаки, знизу вверх, завдяки використанню цього закону сполучених посудин. Так от, виявилося, що приблизно в той же час, що і ми, точно так же були спантеличені німецькі археологи.
це Бланкенхайм, замок біля Кельна, неподалік. Там теж було винайдено подібний водогін, який працював за тим же самим принципом, і дерев'яні труби, і мало того, там навіть там клімат трохи інакше, і умови зберігання цих труб. Почви не такі кислі, там зберіглися самі дерев'яні труби, а за дендрохронологію якраз встановили приблизно той же час, що у нас в Новицькому замку. Тобто аналогія є, то якраз в цей час, кінець 14-го, початок 15-го населення, величезну кількість етносу складав відсоток німецького населення. Тобто переселення якраз відбувалось з тих регіонів, де виявлено аналог Новицького замку. Як приклад наведу, от поряд з Новицьким замком розташовані села, сучасні села, колись невеликі містечка, Вішнє Німецьке, Ніжнє Німецьке, які відомі всім, хто їде за кордон, бо перший пункт якраз перетину тут знаходиться. Унікальна знахідка, яка підкреслює важливість цього замку. Не один рік тут тривали археологічні дослідження, можливо, трошечки більше розкажіть про них, а також про волонтерську діяльність. Я сам археолог, я досліджував цю пам'ятку. Нами було організовано експедицію без цільового бюджетного фінансування, коштів, як завжди, бракувало. Завдяки існуванню системи позашкільної освіти, тут проводилась всеукраїнська школа юних археологів на протязі багатьох років. Завдяки сприянню науково-дослідних інституцій спеціалізованих, завдяки потужному волонтерському руху, який об'єднав представників багатьох країн світу, ну біля 30 країн світу працювали, представників з 30 країн світу працювали у нас волонтерські ці археологічні експедиції. Обсяг робіт виконаний величезний. Саме завдяки цим зусиллям вдалося з'ясувати всі етапи замкових перебудов. Місце входу безпосередньо у замковий комплекс. Вдалося з'ясувати, що на підступах до замку існував величезний палісад, який мав ще одну лінію укріплень. Вдалося з'ясувати, що якраз етап розквіту замку – середина 15 століття. Зібрана величезна кількість археологічного матеріалу, яка тепер знаходиться в фондах Закарпатського краєзнавчого музею. Цей матеріал в подальшому дасть можливість, міг би дати можливість не тільки зробити якісну реставрацію Новицького замку, але дещо і відтворити замковий побут, принаймні в останні часи. Вірніше, в останній час існування Новицького замку, що було зроблено, унікально, з'ясовано, як виглядали системи опалення у замку, кахельні печі. Там є дуже цікаві кахлі, які не тільки орнаментовані, а несуть і певні сюжетні зображення, мають певні аналогії, тобто ці печі в перспективі теж можна було відтворити. Хотілося б відзначити тих молодих людей, які працювали тут, а це величезна кількість людей, це всього громадяни. Нам вдалося поєднати практичну роботу, оздоровлення учнівської молоді, проведення досугу, додаткове навчання, адже вони тут і навчалися, в рамках всієї України і співпрацювати при цьому з міжнародним волонтерським рухом. Тобто діти працювали разом із старшими, разом з студентами, викладачами, як шкіл, так і вузів, і разом з представниками інтелігенції з різних європейських країн. Це все їхні зусилля. А всього таких людей тут нараховувалося, в експедиції працювало більше як 4 до 5 тисяч чоловік попрацювало. Кожен з них вклав частинку своєї праці, цю величезну, я би сказав так, роботу. Розкажіть, будь ласка, про недоліки реставрації 60-70-х років 20-го століття. От знаємо, що була проведена у радянський час певна реконструкція, і от в чому вона полягала? Ви знаєте, як археолог, я тоді тільки розпочинав працювати, молодий був, і дуже критикував оцей проєкт реставрації, консервації. Тут є певні недоліки, але потім прийшло порозуміння, що
зроблено то саме головне, призупинено руйнацію замка. Шукали найдешевші варіанти. Саме це внесло деякі невідповідності з історичними реаліями під час проведення консервації. Ну, можна звернути увагу, наприклад, замкові вікна, вони здебільшого мали арочні такі, арочні своди. А бачимо, що двірні пройоми зроблені з більш дешевого піщаника. Це один недолік. Другий, проєктанти не здогадувалися, археологічних досліджень перед цим не було, не здогадувалися, де розташований вхід безпосередньо в замковий, безпосередньо в замковий дворик чи в замкову споруду. Він був знайдений нами дещо пізніше і датується серединою 15 століття цей вхід. І теж дуже є на сьогодення, є можливість провести повну реконструкцію цього замкового, підйомного замкового мосту. Конструкція його відома, як виглядав, теж відомо. З часу, сподіваюся, це буде зроблено. До речі, це теж надсучасна технологія на той час, тому що цей міст працював по принципу противаги. Тобто одна людина могла підняти і швидко дуже і опустити цей важкий в дощову погоду до тонни, до двох тонн міг важити цей міст завдяки тому, що там була противага. І при вході от в замок якраз, ви бачите, яму видовбану у скельному моноліті, якраз для того, щоб туди потрапляла противага від цього мосту. Ну, такі деякі недоліки, незначні, але вони є. Ті знання, що ми отримали, дають можливість набагато вдосконалити, зробити історично реальним цей проєкт консервації, який був розроблений Інститутом «Укрзахід» проєкт реставрації ще в кінці 70-х, а потім дороблявся на початку 80-х років. Археологічні дослідження тут проводилися практично з початку 90-х років минулого століття. Розкажіть, будь ласка, трохи більше про реставраційні роботи, які будуть проведені і коли вони розпочнуться. Таких спроб ми мали декілька. Наведення порядку з замком, з консервацією і так далі. Перша спроба відбулася ще в часи Австро-Угорщини. Тоді тут намагалися створити такий, хоч якийсь туристичний, привабливий туристичний об'єкт. Більш серйозна спроба відбулася в часи Чеської Республіки. Саме тоді було зведено два дахи на двох замкових вежах. Тобто це в 20-ті, я вибачаюсь, на одній замковій вежі, на основній замковій вежі. Це в середині 20-х років. Потім відбулася третя спроба консервації, вона була, вірніше, проведена ця консервація. Це в 1968-му. На початку 70-х років. Саме тоді замок було законсервовано, реставровано вже на той час руйнуючийся дах основної замкової вежі і зведено, то про що говорив, дах над малою баштою, який тепер зруйнувався. Тобто замок надзвичайно цінний в силу того, що він не експлуатувався і не перебудовувався. Нам вдалося отримати, аргументувати проєкт на отримання гранту від Міністерства регіонального розвитку. Це хотілося б наголосити, що це європейські кошти, але конкурс організований був внутрішній, за європейськими вимогами, і цей конкурс вдалося отримати, скажімо так, перемогу. От. Тобто відзначили цей об'єкт як об'єкт, на якому вкрай необхідна консервація. Ну, згідно цього проєкту, там не так багато грошей, згідно цього проєкту, тут повинна бути проведена консервація і ремонт дахів. Це і все. Консервація, причому найбільше аварійних ділянок. І тут
проєкт має бути реалізований на протязі 18-19 років. Але через низки причин кошти поки що не надійшли з Міністерства регіонального розвитку. Мабуть, тут своє рішення повинна сказати місцева влада, ну не рішення, а верніше, зробити деякі зусилля для того, щоб ці кошти нарешті потрапили на пам'ятку і допомогли врятувати вкрай цікаву пам'ятку, яка згодом може претендувати на внесення в реєстр, в міжнародний реєстр ЮНЕСКО. Ну, якраз на першому етапі проєкт консервації, сучасний мається на увазі по гранду, він передбачає консервацію виключно найбільш аварійних ділянок і даху, для того, щоб вивести замок з аварійного стану і зробити його безпечним, підкреслюю, безпечним для відвідування туристів. Припинити цей рух просто неможливо, дуже популярна пам'ятка, ви самі це бачили, але безпека повинна якась бути і для туристів. Ще одне питання, на наш погляд, надважливе питання – це юридична сторона існування не тільки цього Невицького замку, та й інших пам'яток замку і архітектури Закарпаття. Я доведу до вашого відома, що на сьогодні Закарпатська область єдина, підкреслюю, єдина в Україні, яка не має жодного історико-культурного чи історико-архітектурного заповідника. Заповідник – це не забор навколо пам'ятки. Заповідник – це структура, це системність підходів до майбутнього цього замку, це фахівці, спеціалісти і так далі. Хтось цим повинен займатися. Чомусь у нас популярним, такий дуже популярним є такий виключно аматорський рівень. Тобто в цьому розуміється на сьогодення всі складається таке враження. Там є дуже багато спеціальних знань, та й нарешті людина десь повинна працювати, яка займається вирішенням тієї проблем тієї чи іншої пам'ятки. На жаль, на сьогодні маємо таку проблему. Приємно, що Закарпатська обласна адміністрація звернула увагу на цю проблему і сподіваємось на низку кроків, які дозволять вирішити цю проблему. А це вирішення питання всіх занедбаних пам'яток Закарпаття. Зразу це зробити неможливо. Це і засвоїти великі кошти теж неможливо на одній чи іншій пам'ятці. Це поступова ретельна робота. Головне, щоб рухатись вперед, і головне, щоб пам'ятка кожним роком ставала більш такою реставрованою, наближеною більше до історичних реалій і більш популярною. У цьому шляху нам потрібно, у області, регіону потрібно розвиватися. Ще одна особливість пам'яток замку і архітектури Закарпаття, то вони всі є поліетнічні, і їх історія поліетнічна. Вона пов'язана з різними етносами, з різними державностями. До речі, пам'ятка і на сьогодні знаходиться майже на стику кордонів України, Словаччини, Угорщини. Територію Угорщини видно з мурів Невицького замку, а річка Уж починає свій початок, протікає тут, попід Невицьким замком, практично з кордонів Польщі. Тобто, на мою думку, це може бути і символом такого карпатської єдності, там, можна так сказати. Адже історія цього замку пов'язана і з усіма цими країнами, що розташовані поряд. Історія замку писемна, та, що нам відома, яскрава, цікава, легендарна, легенд дуже багато. Легенди надзвичайно цікаві, ми навіть робили спроби їх екранізації, скажімо так. Це в майбутньому обов'язково хтось зробить. Достатньо сказати, що в різні часи різні зв'язки були. Ми відчуваємо тут з початку 14 століття прямий вплив італійського відродження на архітектурні окремі елементи, на археологічні знахідки. Ну, достатньо сказати такий яскравий факт, що в одному із приміщень Невицького замку, яке було знайдено
завали цього приміщення нашою експедицією. На початку 14 століття існували вітражні вікна. Та вітражі тільки будувалися тоді здебільшого в церквах України, там Центральної, Західної Європи. А от воно тут. Мабуть, ці технології якраз до нас потрапили з Італії. Нові володарі замка, другі привели, мабуть, своїх майстрів. І ці майстри тут заснували місцеве виробництво і виробляли ці вітражі безпосередньо тут. Таких речей дуже багато. Як ви думаєте, чому дуже довгий час ігнорувалося питання Невицького замку? І можемо говорити, що не лише цієї твердині, а й практично всіх пам'яток архітектури на Закарпатті? Мені би хотілося відзначити, у всьому світі, підкреслюю, не існує на сьогодення жодної пам'ятки, яка би самоокупалася. Мається на виду весь комплекс реставрації, збереження і так далі. Таких просто не існує. Завжди використовуються якісь донорські фонди. Тобто, до чого веду? Суто на туризмі. Це не може бути по одній пам'ятці. Від туризму, розвитку туризму отримує прибуток хто? Регіон. Це і ресторани, це і готелі і так далі. Тобто вся інфраструктура, де буває турист. Від взносу входу на пам'ятку, пам'ятку це ніколи не врятує. Навіть любі ціни ставте, от, наприклад, на деякі словацькі замки, там вхід до 20 євро коштує вже. Але вони це тільки частка їхнього бюджету на утримування цього замку, проведення наукових робіт і так далі. Тобто це апріорі неможливо. Знову таки, нам необхідні управлінські рішення, які би консолідували якраз розвиток туризму, перспективи його в глобальному такому сенсі, тому що прибуток всі отримують, і з вирішенням проблем окремих пам'яток. На жаль, деколи існує, на мій погляд, дуже хибна думка, що самі пам'ятки самі по собі здатні на себе заробляти. Мол, там дати його комусь, і хай він там собі заробляє. І причому порушена система контролю. Ви знаєте, от навіть в радянський час, упаси Господь, там була ідеалізована і так далі, політизована, вірніше, оця от система охорони пам'яток, але вона була, хоч якась була. А на сьогодні ми не маємо такої системи і системності в підході цього. Це йдеться про загальноукраїнський масштаб. Дебати по цих проблемах проходять на всіх рівнях тепер. Ну, будемо сподіватися, що здоровий глузд тут переможе. Підкреслюю, завдання стоїть і в тому, щоб зберегти, і в тому, щоб популяризувати оті наші пам'ятки і сприяти таким чином розвитку туризму. Чи правильно я вас зрозуміла про найсміливіші ваші сподівання, що все ж таки тут буде проведена не лише консервація, а реставрація будівлі? Про що я мрію у подальшому? Що можливо би тут було зробити? Зрозуміло, не відразу. Відразу тут з аварійного стану треба вивезти пам'ятку. Ви знаєте, тут є всі передумови для створення такого от живого музею, я сказав. Такі проекти є у світі. Людина потрапляє безпосередньо у середньовіччя. Замкові не тільки споруди, але й інтер'єри науково відтворені, можна так сказати, чи відреставровані. Палісад навколо того, про що знову говорив гід. Палісад тут був розташований на підступах до замку, та саме там існували приміщення, майстерні різноманітні, частина гарнізону, бойові коні там же, і майстерні, які обслуговували володарів цього замку. Хронологічний діапазон існування цього палісаду, укріпленого такого палісаду, нами теж з'ясовано. Розквіт його припадає на середину 15 століття, але існував вже з початку 14 століття. Це на підступах до Невицького замку. Дякую всім за увагу. Сьогодні говорили про Невицький замок, його реставрацію, трішки про археологію, історію. Спілкувалися з цього приводу з Олександром Дзембасом, з археологом. Друзі, залишайтесь з нами, не перемикайте.